А ви кажете, що ота, що була станичною, що вона якісь тортури перенесла, то вона в якій тюрмі їх перенесла? Вона в тій тюрмі була. На Лонського? Але її ще скорше, вона була, її скорше були раз арестували, потім другий раз її арестували, десь знайшли її, бо вона потім скривалася, знаєте, так, і її знайшли десь в сіні. Вона ще сховала в сіну, і як тими піками там в стодолі щупали, де там ті бандерівці, і її десь прокололи руку. І вона вже чує, що там є щось, а то сіно, знаєте, перше була ще худоба, то мали люди сіни, снопи, то ще так ховали ще, де ті дівчата, котрі були в організації, ховали ще. Я то ще не ховала, я ніколи не думала, що мене то заберуть, знаєте, то, що я в цьому попаду. А та Марійка, то вона вже ожидала, тому що вона дуже за ту сестру. Ну, і як її забрали, скоріше. Ну, але потім нас вже добавили туди, де вона, там її страшно били, то було 2 квітня 46-го року. 46-го, 46-го чи 45-му. Коротше, її страшно збили. Її так били, щоб не... То навіть ті слідчі, що били, там були, вона так розказувала, як були такі нагаї всякі, знаєте, там так висіли на той, і вони били, і один, і другий були п'яні, і так били, і били, і каже, от та стінка і то би заговорила, а ти мовчиш. І вона так терпіла, вона і все порвали на ній, тими нагаями збили, і все, пробачте, все, ну... Попа, все було збите. То як ми нас забрали звідти з Емшади туди і кинули тую палату, де вона там є. А там нас туди привели, ну і Марійка, вона не могла ні сісти, а де яке сісти. Там як ми ще подивили, то там таке було тіло, такі острібки були, знаєте, того тіла було. І вони то брали і перекисю, то що, знаєте, змивали, то вони, ті санітарки, то навіть казали, то не може бути, щоб то совєтська власть так била, що то тільки німці так могли збити, а то її так збили.